наших рад зорганізувалися і все ж таки змогли зібрати ці кошики і пожитності для бідних і пороздавати їх. Багато наших лицарів працювало так само із малозабезпеченими сім'ями і з дітьми-сиротами, так, в сиротинцях. Ми, не дивлячись на все, а дивлячись на пандемію, не побоялися і йшли від хати до хати, роздаючи оці пакунки з їжею для самих більш потребуючих людей. Тому я дякую вам за вашу сміливість, за вашу безстрашність, можна так сказати. В той час, коли всі ховалися по своїх домівках, ви не сиділи в домах, а пішли і допомагали тим, хто цього потребував. Видатним фактом також є те, що ми змогли в цьому році перекласти на українську мову книжку про Гвадалупську Богородицю. І зробили презентацію тут, у Львові, і другу презентацію також була в Києві. І це так само є видатним фактом, але тому що ми ще раз доказуємо, що не тільки ми займаємося такою фізичною роботою, але також і просвітницькою діяльністю. Лицарі Колумба на себе взяли такий досить амбітний проєкт, попри те, я вже говорив, так, але описати всі 50 офіційних, затверджених Ватиканом нашою католицькою церквою об'явлень Богородиці. І ми вже над цим працюємо, над цією книжкою, і думаю, що вона незабаром побачить світ, і ми зможемо ще її також представити. Цікавим є також факт, що лицарі Колумба також почали працювати з військовими капеланами. Так, вже зараз йде активна підтримка, ну, тому що був прийнятий закон про військове капеланство. І, ну, скажімо, якщо десь, можливо, і католицька церква має найбільше досвіду роботи з військовими на теренах тут в Україні, так, тому що якщо брати там інші конфесії, вони досить хаотично працюють, дякувати Богу. Ми можемо отримати, скажімо, таку, наші капелани військові, мої лицарі Колумба можуть обмінятися досвідом роботи з військовими, з військовими капеланами, з нашими братами з Америки, з Мексики, з Канади. Тому ми з приїздом нашого колишнього найвищого лицаря Карла Андерсона сюди започали таку роботу підтримки військових капеланів, співпраці з військовими капеланами, співпраці з військовими, так, адже, ну, всі знаємо, що військові – це саме ті люди, які найбільше потребують нашої молитви, нашої підтримки. І також нашої, скажімо, такої підтримки. Я вже віддавніше, вже з 2015 року, лицарі Колумба наші мають досвід роботи з військовими, з реабілітацією військових, тих, які повертаються зі сходу України, для того, щоб зайнятися їх реабілітацією. Це дуже часто вони повертаються з травмованою психікою. І вже в Івано-Франківську наші лицарі займалися цим. Ми зараз відновлюємо цю роботу, активно спілкуємося з найвищою радою, яка радо зголосилася допомагати нам в цьому напрямку. Тому маю надію, що незабаром ми вже повністю почнемо цю роботу з реабілітації наших військових, допомоги військовим, так само військовим капеланам, але бо також і військові капелани, які є там на ротаціях на сході України, вони також потребують свого роду якоїсь конкретної часом психологічної допомоги і підтримки. Так? Тому закликаю вас активно молитися за наших капеланів. Рік пройшов, лицарі Колумба працювали. Я вас закликаю в новому році активно до роботи, не покладати рук, тому що ви бачите, що перед нами стоять конкретні виклики і конкретні вимоги. Ворог церкви нашої не спить і щораз більше наступає на нашу церкву, обмежуючи і забороняючи наші традиції християнські і висміюючи це все.
Саме ми, лицарі Колумба, покликані до того, щоб стояти на захисті наших парафій, наших церков і наших парафіян, які є в нас на парафіях. Тому я ще раз закликаю вас сьогодні, маючи таку умову, словами, якими звернувся до всіх нас найвищий лицар Патрік Келі. Нехай кожен лицар приведе в раду по одному своєму товаришу. Таким чином ми зможемо збільшити в два рази наші ряди лицарів і тим самим бути, збільшити можливість свідчення нашої віри і нашої католицького переконання. І тим самим захистити нашу церкву, притягнувши тих чоловіків до церкви назад, зробивши їх кращими батьками, зробивши їх кращими чоловіками, зробивши їх кращими християнами. Користуючись моментом, ще раз, ексцеленції, бажаю вам щасливого нового року. Нехай Господь благословить всіх нас і наш орден. Віват Ісус! Зараз до слова запрошую національного вартового, який також вас привітає. Христос родився! Ваша Екселенція, думаю, кожен з присутніх братів згодиться зі мною, що дуже є приємно нам тут до вас приїжджати. Сьогодні я так тільки що роздумую, щоб вам подякувати, в який раз ми приїхали, я вже не в другий, не в третій. Вже вкотре можна говорити. Це насправді дуже радує, що вже вкотре ми збираємося тут, щоб розділити один з одним цю радість, радість Різдва, радість народження Христа. Знаємо, що радість, яку ми ділимо, вона завжди подвоюється. Кожен з нас може нашу радість народження Христа подвоїти, подвоїти і знову подвоїти. Дуже тішить, що нас є насправді так значно більше, ніж це було раніше. Тішить те, що ми вже виходимо в храми, виходимо з цих онлайнів і так далі, що ми можемо збиратися, можемо колядувати, можемо прославляти Бога. Сподіваюся, за рік нас буде ще більше, що ми будемо всі в доброму здоров'ї, особливо ви, що ви нас знову запросите, і ми знову разом зберемося, і знову будемо разом дякувати за прожитий рік і разом славити Христа. Віват Єсус!